Вступай до 118-ї бригади територіальної оборони. Захисти свій дім, своїх батьків, свою родину. Ставай до строю поруч із нами. Ми захищали Попасно і Бахмут. Ми нищили ворогів під вугледаром, ми черкащани. Відповідно, сильні та сміливі. Пройди свій шлях воїна у 118-й окремій бригаді Сил територіальної оборони Збройних сил України разом із нами. Наших дітей захистимо лише ми.